Саміт лідерів країн НАТО. Серед тем – нормандська зустріч і діалог з Росією. Зима точно за календарем. У всіх областях мокрий сніг і ожеледиться. Забути про викопане паливо. Генсек ООН назвав дії з порятунку планети. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. 5 ворожих обстрілів зафіксували на Донбасі попередньої доби. Бойовики активізувались пізно ввечері, застосували гранатомети різних систем, стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети. Напруження було біля Авдіївки, Павлополя, Старогнатівки та Лебединського. Втрат в українському війську немає. Володимир Зеленський проведе засідання РНБО, на якому обговорить підготовку до зустрічі у нормандському форматі. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. А напередодні про майбутні перемови глава держави повідомив традиційно у відеозверненні. Тиждень роботи для плідної зустрічі четвірки лідерів президент анонсував зі спортзалу, а ролик виклав на своїй сторінці у Фейсбуці. Досягти миру та припинити вогонь Зеленський розраховує лише в дипломатичний спосіб. Нагадаю, саміт у Парижі відбудеться 9 грудня. Україна пропонуватиме черговий обмін полоненими та наполягатиме на повному припиненні вогню на Сході. Тільки дипломатія. А якщо не буде цього діалогу, що там кажуть, а що там ще за діалог може бути Зеленського з Путіним? Знаєте, Зеленського з Путіним, знаєте, без цього діалогу можна. Але це приблизно як, вибачте, що таке порівняння, як біг от на цій біговій доріжці. Тобто ти щось робиш, калорії втрачаєш, але ти на місці. Сьогодні у Лондоні стартує дводенна зустріч лідерів країн НАТО. Зібрання приурочене до 70-річчя заснування Альянсу, який нині налічує 29 держав-членів. До британської столиці вже прибув американський президент Дональд Трамп. На саміті говоритимуть, зокрема, і про Україну, про зусилля щодо імплементації Мінських угод, а також планують вибрати єдиний підхід до стримування агресивної політики Росії разом з налагодженням конструктивного діалогу з Москвою. Паралельно у Лондоні відбуватиметься конференція НАТО «Engages». У ній візьме участь міністр закордонних справ України Вадим Пристайко, попри попереднє рішення МЗС не відвідувати цей захід. Вітчизняне МЗС вручило ноту протесту послові Угорщини через заяви про автономію в Україні та блокування Будапештом співпраці Києва з НАТО. За повідомленням прес-служби посла Іштвана Ядрото викликали до відомства та вказали на неприйнятність його висловлювань. Під час бесіди дипломатові додатково наголосили, закон про освіту не порушує прав українців угорського походження. Україну накрили снігопади. Мести почало ще з ночі. Над ранок негода дісталася східних регіонів. Синоптики прогнозують мокрий сніг та ожеледицю на дорогах, а водіїв закликають бути особливо уважними. Утім, погіршення погодних умов ненадовго. За прогнозом, від середи завірюхи припиняться, а наприкінці тижня прийде потепління. На Харківщину циклон прийшов з боку Сумської та Полтавської областей. Товщина снігового покрову подекуди сягає 10 сантиметрів. Дороги почали розчищати ще вночі. Усі магістралі державного значення відкриті для руху. На Дніпропетровщині близько опівночі, одразу після початку заметелі, на трасі виїхали спецтехніка. Ускладнень на автошляхах області та обласного центру немає. Вже вранці хуга припинилася, але рятувальники все одно просять водіїв бути обережними, особливо на місцях та мостах та естакадах. Неподалік Кропивницького під час снігопаду у ДТП потрапив пасажирський автобус. Є постраждалі. Аварія сталася на трасі Тернопіль-Кропивницький. Зіткнулися легковик та рейсовий автобус Дніпро-Чернівці. На момент трощі в салоні останнього було 12 пасажирів. Від удару транспорт відкинуло на узбіччя, він врізався в дерево. Двох травмованих шпиталізували. Найтяжчий стан водія автобуса, він у реанімації. Внаслідок зіткнення постраждало четверо осіб, у тому числі водій автобуса. Рятувальники першого державного пожежно-рятувального загону міста Кропивницький за допомогою шансового інструменту відкрили салон автобуса і провели змивання паливно-мастильних матеріалів з дорожнього покриття.
Майже півмільярда гривень на стартапи. Відсьогодні креативний бізнес ідеї можна подавати на реєстрацію до фонду інновацій. Про початок його роботи оголосив прем'єр Олексій Гончарук. Максимальна сума, яку держава готова надати під один проєкт – 75 тисяч доларів. Організація фінансуватиме майже всі сфери, окрім азартних ігор, виробництва небезпечних речовин, алкоголю і тютюнових виробів. Особлива увага інноваційним та IT-технологіям. Головна умова – програма має бути 100% українською. У майбутньому, як пояснив очільник уряду, у фонд залучатимуть і спонсорські небюджетні кошти. Метою в даному випадку, яку ми переслідуємо, є більша кількість українських стартапів, які зареєстровані в Україні, реєструють свої продукти в Україні, стартують з України і можуть повноцінно називатися українськими єдинорогами. Ми фінансуємо не процес, а результат. Тому цей фонд створений саме так, як показали результати фонди. Ще раз от ми брали для себе і французький, і ізраїльський досвід як ключові досвіди, коли максимально скорочений шлях прийняття рішення і отримання коштів конкретними командами, максимально деполітизовано цей відбір. Поліція оголосила про підозру затриманим у справі про загибель трирічного хлопчика у Києві. Двох молодиків звинувачують у навмисному вбивстві. Правоохоронці готують клопотання до суду про обрання запобіжного заходу. Нагадаю, у неділю у середмісті столиці стріляли у бізнесмена і депутата Київської обласної ради В'ячеслава Соболєва, але поцілили в його сина. Напередодні силовики відзвітували, що спіймали двох підозрюваних. Подробиці цієї моторошної історії дивіться далі. Про затримання підозрюваних у цьому гучному злочині в поліції повідомили близько полудня. Тоді із затриманими вже спілкувалися слідчі. Однак хто вони і які в них мотиви? У ЗМІ вже почали ширитися свої інсайди. Мовляв, нападникам по 20 років обидва воювали у правому секторі і вже навіть зізналися у скоєному. У поліції ж таких деталей поки що не підтверджують. Чутки не коментую. Дві особи, молоді люди, 19-18 років. Все інше будемо встановлювати в ході проведеного розслідування. Усе сталося сьогодні в середмісті столиці. За версією очевидців, до джипу, який зупинився на світлофорі, під'їхав легковик сірого кольору. Далі пролунав постріл. Тільки хлопок казали і все. Лише один звук. Щось бачили, можливо? Ні, нічого, ми просто працюємо. Тут нам не дуже добре було видно. Ми почули, ми подумали, можливо, якась петарда, і далі працювали. Як виявилося, це був замах на депутата Київської обласної ради від БПП В'ячеслава Соболєва. За даними ЗМІ, злочинці вистрілили в лобове скло автомобіля. Соболєв встиг пригнутися, тож куля влучила його трирічному синові в шию. Він взяв дитину і побіг в сторону Маріо до входу. А хто власник, знаєте? Це власник самого Маріо, казали поліцейські. Зловмисник стріляв саме у чоловіка, але куля потрапила у трирічного хлопчика. Його госпіталізували до лікарні, але дорогою до лікарні хлопчик помер. Однак, за даними слідства, стріляли злочинці з вікна будинку навпроти. На місці злочину знайшли речові докази. Була знайдена коробка, яка використовувалась для того, щоб гільза не втратити гільзу, тому що це було в нічний час. Мішень кілерів – В'ячеслав Соболєв. Свою політичну і бізнес-кар'єру чоловік розпочинав у Донецьку. Був депутатом міської ради та заступником міського голови. Там відкрив першу мережу супермаркетів. Згодом переїхав до столиці, став власником ресторану. За даними поліції, бізнес та політика – головні мотиви замаху. Причиною вбивства, причиною цього фатального пострілу стала фінансово-економічна діяльність батька. Але коли будемо вже отримати докази, отримати всю інформацію, хочу сказати, що на цьому робота не зупиниться. І, звісно, поліцію нічого не зупинить, щоб знайти замовників цього вбивства. За словами самого Соболєва, замовником може бути ще один донецький бізнесмен. Мовляв, навіть погрози на адресу сім'ї лунали. Ще одна версія замаху, за даними ЗМІ, бізнес Соболєва в так званих ДНР та ЛНР. Правоохоронці цей факт наразі перевіряють, встановлюють копії замовника вбивства. Богдан Вербицький, Даніїл Снісер, Лариса Зубенко, Максим Чеблін та Сергій Єрьомінко. Новини телеканал Інтер. Також столичні правоохоронці встановлюють обставини конфлікту зі стріляниною в ресторані в Голосіївському районі. Там невідомі побили відвідувача, кілька разів влучили у травматологічної зброї в стелю, потім втекли автівкою. Їх розшукують.
По предварительной информации, пострадавший продал автомобиль, однако через какое-то время с ним связались покупатели, попросили встречи. Целью встречи был возврат автомобиля, то бишь вернуть деньги за автомобиль. Что-то между ними пошло не так, произошел конфликт, началась драка, мужчина был не один. В результате конфликта было произведено порядка 10 выстрелов из травматического оружия, но пострадавший мужчина огнестрельных ранений не получил. На Черкащині суд уже 5-й рік не може поставити крапку у справі про вбивство журналіста Василя Сергієнка. Його жорстоко закатували у квітні 2014 року. Поліція затримала ймовірних виконавців та організатора злочину. Що гальмує процес, знає Станіслав Кухарчук. Автозаки, безліч поліції та активісти. Така картина для Городищенського районного суду за останні півроку стала звичною. Саме стільки колегія суддів слухає справу про вбивство героя України Василя Сергієнка. Це вже шоста колегія від початку судового слідства. Звичайно, що мене обурює оце затягування справи. Це затягування справи грає на руку людям, які вбили мого чоловіка. І це щось не можу говорити. Вибачте. І це засідання не минулося без затягування. Призначене на 10-ту ранку, воно починається в полудень. Процесуальний прокурор вимагає відводу колегії. Сторона обвинувачення вважає суддів заангажованими. Під домашній арест вони відпустили навіть обвинуваченого в організації злочину. Потім Кропивницькій прокуратурі вдалося домогтися, щоб його знову взяли під варту. У відповідності до ухвали Кропивницького апеляційного суду вказано, що безпосередньо ніякі ризики не змінилися, ніяких нових обставин не було встановлено, тому підстав про обрання йому саме домашнього арешту колегія суду Кропивницького не вбачає. Із шести затриманих фігурантів справи в СІЗО перебувають лише двоє. Щойно зайшовши до зали суду, обвинувачені передусім обіймаються і діляться новинами. А це кадри літа 2017 року. Тоді Горбенко, обвинувачений у викраденні журналіста, перебував у СІЗО і в подробицях розповідав слідчим, як викрадали Сергієнка з будинку у Корсунь-Шевченківському і кому передавали для катувань і вбивства. Ось в цьому автомобілі стояли якісь люди? Да. Скільки їх тут? Двоє. А хто іменно? Воронков. Як зовут? Вова. Володимир. І возле Воронкова хто-то? Коля. Та попри зізнання, на слідчому експерименті захист і досі наполягає, що всі обвинувачені до затримання навіть не були знайомі між собою. Вони познайомилися тільки під час досудового слідства по даному кримінальному провадженню. Є підтвердження цього. Ми будемо досліджувати під час судового розгляду. Щоправда, до розгляду справи, по суті, Городищенський суд ніяк не дійде. Сьогодні не змогли забезпечити етапування обвинуваченого в організації злочину Вадима Мельника зі столичного СІЗО. Аби встановити з ним відеозв'язок, колегія робить перерву на 4 години. Друзі загиблого журналіста таким поворотом обурені. За будь-якої першої нагоди у нас всі судді брали відвід і до побачення, а ці вчепилися зубами. Ми це прямо гарно бачимо, наблюдаємо за цим. Та навіть через 4 години якісний зв'язок зі столичним СІЗО в Городищі встановити не змогли. І засідання в черговий раз перенесли. Завтра слухання мають продовжитись. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. 2 мільйони українців щороку стають жертвами домашнього насильства. І це не лише жінки і діти. Майже 500 з них гинуть від рук своїх кривдників. Напередодні в Україні запрацювали спеціальні мобільні групи для боротьби з хатніми тиранами. Жанна Дочак продовжить. До цієї квартири в середмісті Івано-Франківська правоохоронці навідуються по кілька разів на тиждень. 50-річний чоловік ніде не працює, часто зазирає в чарку. Під дією оковитої б'є стареньких батьків та сина. Якщо нема буде, якщо тільки буде, дзвоніть на 102, в'їздається. І ми приїдемо до вас туди. Ми надзвичайно вдячні вам. В Івано-Франківську понад 1000 домашніх тиранів регулярно вдаються до насильства. Та от жертви побоїв часто жаліють кривдників і відмовляються писати заяву в поліцію. Тому що це сім'я, в них є діти, і вони не хочуть, щоб це
в загальному, щоб хтось це бачив, хтось це чув. Ну, викликає, щоб просто розрядити ситуацію, щоб він її далі не бив. Зазвичай від домашньої тиранії страждають молоді жінки, розповідають поліцейські. Але серед жертв є і літні люди, і діти. Стусани та побої – не єдине насильство. Жертви страждають від словесних погроз, образ та залякувань. Повідомлення про такі випадки надходять щодня, розповідає дільничний Тарас Лобуховський. Інколи більш ніж десяток за одне чергування. Від початку року їх тисячі. Саме головне – це реагування на виклики по домашньому насильству. У всіх його виявах і у всіх його проявах це є психологічне, економічне, фізичне та сексуальне насильство. Ну, в більшості воно виражається в фізичному і психологічному насильству. А саме частіше це є психологічне насильство. Мобільна група стартувала у вересні. За час роботи жодному кривдникові суд суворого покарання не призначив. Більшість відбувається штрафом – у 170 гривень. Штрафи не платять і ніхто нічого не вчить. В більшості, якщо б він отримав би 15 суток, відсидів би в тих 15 суток, я думаю, що він би трошки зміняв би ставлення. Треба просто трошки жорсткіше покарання. Законодавство дозволяє правоохоронцям затримувати домашніх кривдників лише на 3 години. Потерпілим вже тікати нікуди. У місті відсутні державні кризові центри. Один із таких організували волонтери. Втім, йому бракує фінансування. Приходили молоді дівчата із дітьми, але що вони подивилися на ці наші спартанські умови. І ну, тут то ще було трохи тепліше на цьому. От. І сказали, що будуть шукати щось краще. Ви розумієте, в нас немає опалення. У нас, як бачите, туалетний, не призначений до цього. Треба, щоб був душ, щоб можна було помити дитину. Волонтери сподіваються на допомогу міста, бо притулок для жертв насильства вкрай необхідний. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У Сирії внаслідок російських авіаударів загинуло щонайменше 15 цивільних громадян, ще 18 тяжко поранені. Місцеві жителі повідомляють, нальоти у провінції Ідліб тривають. Провладні війська за підтримки Москви б'ють по територіях, які контролюють опозиційні сили. А в Алеппо турецький артобстріл зруйнував школу. Там загинули 11 людей, 8 з них – діти. Ще понад 20 травмовані. Населений пункт розташований неподалік турецького кордону. Його утримують сирійські курди. Нова епоха у Брюсселі. До роботи нарешті стали новообрані керівники євроінституцій. До кабінету президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера переїхала німкеня Урсула фон дер Ляйн, а господарем Офісу очільника Ради ЄС став бельгієць Шарль Мішель. Як минуло перше засідання, розкаже Олена Абрамович. З валізою та усмішкою на обличчі Урсула фон дер Ляєн за переїзд до нового кабінету взялася в неділю вранці, 1 грудня. Власне, це на цілий місяць пізніше, ніж було заплановано, але у символічний день – річницю підписання Лісабонської угоди, яка 10 років тому дозволила реформувати та зміцнити Європейський Союз. Це відповідальність перед європейським народом і перед засновниками ЄС. І перед усім перед нашими дітьми. Відповідальність зробити Союз сильнішим за той, який ми успадкували. Привітальну промову фон дер Ляєн виголосила разом із 3 іншими очільниками євроінституцій. Нова четвірка цього разу демонструє ідеальний гендерний баланс – 2 жінок і 2 чоловіків. Це буде справді нова сторінка в історії ЄС, запевнили вони. Ми зустрілися тут у будинку історії Європи, тому що це правильне місце для перезапуску європейського проекту, який візьме на себе ініціативу щодо модернізації європейської демократії, підвищення її ефективності та формування нової європейської політики. Пересів у нове крісло в цей день Шарль Мішель. Окрему церемонію з передання повноважень влаштували в п'ятницю. Дональд Туск віддав йому символ президента Європейської ради – дзвоник. Це велика честь бути наступним президентом Європейської Ради і водночас велика відповідальність. Очільник Єврокомісії Жан-Клод Юнкер останній місяць роботи роздавав інтерв'ю, у яких ділився секретами та визнавав свої помилки.
Ще однією моєю помилкою було надто прислухатися до тогдашнього британського прем'єра Кемерона. Він просив мене не втручатися в кампанію щодо референдуму про Брекзит. І це була помилка – ігнорувати і нічого не робити. Адже ми були єдиними, хто міг знищити брехню, яка поширювалася довкола. Брекзит і став однією з причин, чому Єврокомісія в новому складі ніяк не могла розпочати роботу. Адже Велика Британія досі не завершила вихід з ЄС. А без кандидатів у єврокомісари від Лондона Брюссель не мав права робити новий старт. Зрештою, довелося просто змінювати процедури, що, власне, тут і зробили. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Мадриді стартувала конференція ООН з питань клімату. На ній генеральний секретар Антоніо Гутерріш окреслив найнагальніші завдання з порятунку планети. Серед них до 2030 року скоротити викиди парникових газів на 45%, до 2050-го досягти вуглецевого нейтралітету, а до 2100-го обмежити зростання глобальної температури до 1,5 градуси за Цельсієм. І відмовитися від використання вугілля. Гутерріш закликав проявити політичну волю, щоб зупинити війну людства з природою і звести емісії парникових газів на нівець. Нам потрібні швидкі, глибокі зміни в тому, як ми ведемо бізнес, генеруємо енергію, будуємо міста, пересуваємося і як годуємо світ. Якщо ми терміново не змінимо нашого способу життя, поставимо себе під загрозу. Без повної участі найбільших викидачів парникових газів усі зусилля будуть підірвані. Зеленої економіки не варто боятися, а слід сприймати як таку, що може допомогти нам досягти цілі сталого розвитку. Поблизу грецького острова Закінф група аквалангістів-добровольців щотижня полює на мотлох. Цього разу їхня здобич майже тонна сміття. Як відбувається рейд? Дивіться далі. Застібають блискавки на гідрокостюмах, перевіряють аквалангічне спорядження і вперед у блакитні води Егейського моря. Ця команда добровольців не просто дайвери, а підводні прибиральники. І шукають вони на дні морському не скарби, а сміття. Один з добровольців знаходить порожню пляшку і жартома пропонує своєму товариші хмільного. За ситуацією стежить їхній куратор Катерина Цанарі. Утім, їй не до жартів, адже необачно виконана пляшка розкладається до 4000 років. У воді ж цей процес триває ще довше. Непотрібно громаджується на морському дні. Його звідти ніхто не прибирає. Якщо не вжити заходів, екологічна катастрофа неминуча. Усе знайдене сміття тягнуть до берега, де чекає інша група добровольців. Вони допомагають дістати сміттєвий вантаж. Потім його викладають на пірсі і фотографують, щоб викласти в соцмережі і залучити ще більше небайдужих до морського прибирання. Такі пошукові операції проводять уже 2 роки, майже щовихідних. Усе залежить від погоди. Кожен має змінити свої звички, щоб урятувати планету. Наприклад, можна відмовитися від одноразового пластикового посуду. Це вже буде перший крок. За даними Всесвітнього фонду природи, Греція за рік виробляє 700 мільйонів тонн пластику. З них понад 10 тисяч опиняється у воді. Цього разу вилов чималий – 5 шин, 3 візки із супермаркету та понад 3 кілометри рибальської волосіння. Утім, волонтери кажуть, це лише крапля в морі, і самотужки їм не завадити екологічній катастрофі. Тож просять владу вжити заходів. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». В Індії стартував міжнародний фестиваль піщаних скульптур. Проводять його на пляжі у штаті Одіша. Показати свій хист їхалися 100 художників з усього світу, але все-таки найбільше місцевих. Тож і тематика робіт так чи інакше пов'язана з історією, культурою країни. Одночасно з піщаним мистецтвом на встановленій неподалік сцені демонструють і танцювальне. Захід влаштували біля знаменитого храму Конарк, що підсилює візуальний ефект дійства. Чеські ентузіасти реконструювали легендарну битву при Аустерліці. Під гуркіт гармат баталію відтворили на околицях міста Брно. Саме там 2 грудня 1805-го армія Наполеона розгромила союзні війська Австрії та Росії. Бій під Аустерліцем вважають однією з найяскравіших перемог Бонапарта.
У книзі рекордів Гіннеса нове досягнення зі швидкісного ліплення вареників. Встановила його не українка, а 46-річна полька Беата Ясек. Ця страва також є національною і для Польщі, але там називається пірогі. Пані Беата працює кухарем у ресторані містечка Івкова, але показовий виступ перед комісією провела у Кракові. За годину королева кухні зліпила 1066 вареників, тобто на кожен пішло трохи менше, як 3,5 секунди. Цього разу полька побила власний рекорд 2017 року. Тоді за годину вона приготувала 756 вареників. Тренування все вдосконалюють. Допомагають домогтися успіху в будь-якій професії, так само, як у житті. Не можна здаватися. Потрібно отримувати досвід, зустрічати добрих людей. Це найголовніше, а тоді можна побити багато рекордів. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі на інтернеті.